Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Мірча Луческо повертається до Києва. Українського футболіста вигнали з Лондону через невдалу гру. Президент УАФ Андрій Шевченко повідомив важливу новину. Мирон Маркевич повинен очолити збірну України. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Український нападник Артем Довбик відновився від травми та повернувся до загальної групи Роми. Футболіст відновився від м'язової травми та повернувся до тренувань у загальній групі, повідомляє видання Кор'єло дело Спорт. 27-річний українець був доступний та готовий вийти на поле матчі 4-го туру серії А проти Дженоа Руслана Малиновського, який пройде 15 вересня. Відзначимо, що поки що Артем не відзначився жодним голом у складі Роми. Новачок Динамо Київ Едуардо Гереро не допоможе киянам в найближчому матчі проти Зорі. Гравець не зіграє проти своєї колишньої команди в рамках УПЛ, повідомляє видання «То таке». З даними джерела, такою є одна з домовленостей між клубами в рамках трансферу панамського форварда із Зорі в Динамо. Вартість лідера Динамо Київ Миколи Шапаренко за версією Трансфермаркет зросла до 10 мільйонів євро. Портал Трансфермаркет оновив вартість гравців УПЛ. Прогрес у вартості показав Микола Шапаренко, він тепер коштує 10 мільйонів євро. Володимир Брашко також показав прогрес, він коштує 7 мільйонів. Владислав Кабаєв – 3 мільйони. Також показали прогрес інші гравці Динамо Київ Тарас Михавко та Едуардо Гереро. Серед гравців Шахтаря збільшилася ринкова вартість у голкіпера Кирила Фесюна. Також подорожчали інші футболісти ОПЛ, а саме вінгери Полісся Олександр Назаренко та Ілля Квасниця з Руху. Мірча Луческо повертається до Києва. 79-річний колишній головний тренер Шахтаря та Динамо Мірча Луческо перенесе операцію на правому стегні, повідомляє видання Дігіспорт. Коуч буде прооперований в Києві, оскільки він залишився задоволений результатом аналогічного хірургічного втручання в Україні минулого року, але на лівому стегні. Значимо, що Луческо хотів бути прооперованим ще на початку осені, але відклав операцію, бо очолив збірну Румунії. Друзі, якщо бажаєте Луческо здоров'я, то поставте лайк цьому відео. Комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман заявив, що Дніпро-1 повернеться в український футбол. Цитуємо менеджера Дніпрян. «Може, в нас з'явиться фінансування, закриємо ворги і будемо грати і стартувати з другої ліги. Подивимось, поки ситуація з фінансуванням не вирішується у потрібну сторону. Тому час покаже. Думаю, що цього року нічого ясно не буде, а у 2025-му будемо думати та вирішувати». Відзначимо, що дніпряни наразі не розрахувалися зі своїми гравцями та деякими тренерами, а тому невідомо, яким чином клуб планує продовжувати своє існування. Гравець збірної України порушив дисципліну перед першим матчем Євро-2024. Співведучий «То таке» Михайло Співаковський розповів, що перед грою проти збірної Румунії у фінальній частині Євро-2024 один з гравців збірної України залишив розташування команди та переночував у готелі з дружиною. Потім, за словами журналіста, цей гравець вийшов на поле в стартовому складі після цього, сказав Співаковський. Нагадаємо, в тому матчі Україна програла збірній Румунії з рахунком 0-3. Любі друзі, як гадаєте ви, хто був цим гравцем? Лунін, Зінченко чи, можливо, хтось інший? Пишіть в коментарях під цим відео. Українського талановитого футболіста вигнали з чемпіонату Англії. Як стало відомо Sport.ua, 19-річний хавбек Рамік Гаджиєв не зміг працевлаштуватися в Англії, де був на перегляді в двох клубах. Спочатку гравець пробував у розташуванні другої команди Брентфорда, а потім поїхав на перегляд в Лондон у молодіжну команду Дербі Каунті. В обох випадках український півзахисник отримав відмову. Тепер Гаджиєв має повернутися в Україну та зайнятися своїм подальшим працевлаштуванням. У нього досить чинний контракт з Дніпром-1. В УПЛ до нього приписували інтерес з боку Динамо, Олександрії, Полісся та Металіста 1925. Президент Динамо Київ Ігор Суркіс підтримав тренера збірної України Сергія Реброва. Цитуємо Суркіса. «У нас сьогодні є диванні експерти, які оцінюють тактику збірної України, хто як зіграв. Не можна критикувати просто тому, що хочуть когось зняти чи аби хтось пішов. Я вчора послухав прес-конференцію і ставила питання до Реброва, чи підете ви відставку. Це дуже смішно. Чому? Бо президент УАФ і Ребров, яких тільки рік тому обрали, сказали, що вони будуть будувати вертикаль збірних. Так, треба набратися терпіння і почекати. У нас молодіжка достроково вийшла на Євро-2025. Збірна Ю-19 під керівництвом Михайленка потрапила в четвірку найсильніших. Ці хлопці в майбутньому замінять наших ветеранів. І я впевнений, буде створена сильна збірна. Але треба набратися терпіння, а не звинувачувати в усьому Реброва. Сьогодні наша країна знаходиться в стані війни, і гравці Шахтаря і футболісти Динамо не мають часу на відновлення.
Я не збираюся бути адвокатом у Реброва, але ці розмови про відставку, то так тоді ми ніколи нічого не досягнемо. Президент УАВ сказав, що невдалі результати на старті Ліги Націй не змінять нашу стратегію. Все правильно, є продумана стратегія. Ребров потрапив на чемпіонат Європи, його всі готові були носити на руках. Програли румунам, але хіба тільки Ребров в цьому винен? Команда програла, сказав Суркіс в інтерв'ю Ігорю Циганику. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з президентом Динамо Київ? Пишіть в коментарях під цим відео. А тим часом президент УАФ Андрій Шевченко прокоментував чутки про можливу відставку тренера збірної України Сергія Реброва. Цитуємо Шеву. Вдячний Сергію Реброву, під керівництвом якого ми бачимо прогрес у роботі та результаті збірною. Ми повністю довіряємо Сергію Реброву, у нього є повний карт-бланш на втілення ідей та експерименти. Невдалі результати на старті Ліги Націй не змінять нашої стратегії. Задача УАФ – сприяти виконанню глобальної цілі – виходу національної збірної на чемпіонат світу. Ми лише на старті дворічного циклу і оцінюємо роботу збірних комплексно. Попереду в Сергія Реброва та його команди багато роботи, і ми продовжуємо його підтримувати. Він буде працювати 2 роки, сказав Шевченко. Останні невдачі у Лізі Націй та кваліфікаційних матчах на Євро-2024 загострили питання про подальшу роботу Реброва. Результати не відповідають очікуванням як болівальників, так і експертів, що викликає питання про доцільність продовження співпраці з тренером. З огляду на постійні тактичні помилки, психологічні недоліки команди та відсутність стабільних результатів на міжнародному рівні, на нашу думку, настав час розглянути заміну тренера збірної України. Наша команда має великий потенціал на футбольній арені, у нас дуже непогані футболісти, і зараз збірній потрібен наставник, який зможе реалізувати цей потенціал. Новий тренер може принести свіже бачення та забезпечити більш агресивну гру, що допоможе Україні досягти нових висот. Ця ситуація вимагає кардинальних змін, і зміна тренера може стати першим кроком на шляху до відродження успіхів збірної. Адже склад у нашої команди досить непоганий, і тепер нам потрібен тренер, психолог, мотиватор, який зуміє збалансувати цей склад і направити кожного гравця в потрібне русло. На нашу думку, ідеальним кандидатом на цю посаду був би Мирон Богданович Маркевич. Можливо, він вже й не молодий, трохи втратив форми, але Маркевич вміг досягати результату з командами, де були готові гравці. Так було і в Металісті, і в Дніпрі свого часу, де, нагадаємо, взагалі весь склад був майже з українців, які дійшли до фіналу Ліги Європи. Також нагадаємо, що саме при Маркевичу свого часу збірна України не програла жодного матчу. І якби не воля Суркісів, то Мирон би працював з нашою збірною на Євро-2012 замість Блохіна. Ми вважаємо, що тренер збірної – це дуже специфічна роль. Тут треба спеціаліст, який за короткий термін зуміє поставити гру команді. А Мирон Маркевич – це якраз кубковий бієць, який так необхідний нашій збірній. Любі друзі, якщо погоджуєтесь з нашою думкою та також хотіли побачити Мирона Маркевича тренером збірної України, то поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!